відмовилися від щеплення, чекайте покарання. З такою пропозицією виступила в уряді Уляна Супрун, виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я. За її словами, сьогодні в Україні понад 500 тисяч доз вакцин, втім українці не поспішають робити щеплення. Щоб уникнути смертельних випадків через такі захворювання, як кір, дифтерія, гепатит, країна має бути вакцинована на 90%. В Киеве, насколько я знаю, заболевшие дети и проблема, потому что непривитые дети. Вот, к сожалению, по собственному горькому опыту могу сказать, что не всегда можно делать прививки от кори. Вот нам, например, нельзя, и для меня это тоже такой переживательный момент. Если заболевает взрослый непривитый человек, то, насколько я понимаю, болезнь просто протекает гораздо тяжелее, нежели у детей. С одной стороны, медики правы, они не хотят, чтобы больной ребенок или ребенок, который находится в зоне риска, заболеть, заражал других детей. Собственно говоря, это и для его здоровья опасно. Надо лечиться. В взрослом возрасте тоже болеют. Ну, знаю, что дети лучше переносят эту болезнь, чем дорослі. Україна ж не побезпокоїлась, що було прищеплення, правильно? Причому тут діти? Діти то будуть страдати, тому що якщо будуть хворі, то будуть страдати ті, що пострадають через них, зрозуміло. Ну і так погано, і так погано. З школи, дитячі садики. На роботі все одно люди как-то не так, не обнімаються, не здороваються там так, як діти. Це вірус, бачите, це як грип, да? Можна привитися і заболіти, а можна не привитися і не заболіти. Тому тут двояке, я думаю, мнение. Надо прививати дітей, видите, оказывается, надо прививати все-таки. Я зараз сама думаю, поки у нас ще в Николаєві не почалась епідемія, привити дітей. Це вибір батьків, робити прививку чи не робити. Одні хочуть прививати, другі не хочуть прививати. Треба глибше копатися. Вакцина є, запевняють у ЮНІСЕФ. Саме ця організація закуповує препарати для України. Яким саме має бути покарання за відмову від щеплення, поки не кажуть. Втім, така практика працює в усьому світі. За відмову від вакцинації в Європі платять штрафи. Приміром, в Німеччині він складає 2,5 тисячі євро, а це, вдумайтесь, 80 тисяч гривень. Отже, де, кому, від чого і як можна робити щеплення, запитаємо у гостя студії.